проблема з доказами. Єврокомісар з питань юстиції Дідіє Рейндерс заявив про складність процесу збирання доказів причетності РФ до підриву Греблі-Каховської ГЕС. Це через відсутність у ЄС власних розвідувальних можливостей, оскільки безпосереднього доступу до територій, де сталася трагедія, немає, адже вони перебувають під контролем армії РФ. На підконтрольній Україні, Херсонщині наші громадяни як можуть рятують своє майно, люди витягають речі на подвір'я та залишають сушитися на сонці, а ще під завалами знаходять, що вціліло. Про те, як люди долають наслідки підриву Каховської ГЕС та як нині живуть, дивіться далі в сюжеті. Меблі та одяг – просто неба. Це нові реалії життя на Херсонщині. Люди дістають із своїх затоплених осель все, що могло вціліти. Це, звісно, вже з області фантастики. Не того викидати треба. 70-річна пані Лариса мешкає у мікрорайоні Корабельний. Він один із тих, хто найбільше пострадав внаслідок затоплення, а ще постійно потерпає від обстрілів. Навести бодай якийсь лад пенсіонерці допомагають волонтери. Це неоцінима допомога, я вважаю допомога від Бога. Це прекрасні хлопці, які не пожалели ні часу, ні сил, допомогли просто розкрити двері, відкрити вікно, свіжий воздух пустити і щось дати проход, тому що я залишилася одна. А це інший мікрорайон Острів. Пан Єгор з хворою дружиною мешкає у сусідів. У їхню квартиру на першому поверсі повернутися поки що не можна. Вся мебель пропала. 20-30 сантиметрів. Ви не захотіли виїжджати? Ні. Жена паралізована лежить. Жена на второму этаже, он лежит сейчас. Геннадій міг евакуюватися, але залишився. Розумів, що потрібна його допомога. Ну, во-первых, здесь женщин много, которые здесь сидят. И как бы ну, для жизнедеятельности, для поддержания жизнедеятельности. А они выехать не могут, потому что у них там животные и так далее. Женщины есть лежачие. У багатоповерхівці, де живе чоловік, води не було. Проте пересуватися вулицею можна було лише на човні. 10 сантиметрів не вистачило до того, щоб перші етажі були затоплені. Тобто ми тут плавали, лодками під'їжджали к нам під'їзду. От товариш непосередньо привозив нам воду і бензин лодкою. Автомобілі затонули. Також під водою були гаражі та причали. Машини з утра нам сообщили, ми... Кто был, то автомобили мы выгнали, конечно, наверх, в город. А так, кого не было на месте, то машины потонули. До багатоповерхівки Геннадія сусіди ще не повертаються. Херсонські ОВА кажуть, ще зарано. Значит, у нас было здесь где-то под 160 человек до затопления в доме. Сейчас осталось 38. Ну, мы наладили гуманитарную поставку продуктов с райисполкома, я на автомобиле. И я ездил, получал. Місцева влада запевняє, що сотні комунальників працюють, щоб люди могли повернутися додому. У деяких затоплених селах та районах Херсону вже знову з'явилося світло та газ. Обстежують і будинки, щоб зрозуміти, якої шкоди завдала велика вода. Ці дома стоять на сваях. Ну, якщо качественно забивались сваї, свая упирається в скалу. Тобто дом осадки не повинен дати. Возможно, вот эта отмостка просядет, она уже просела, видно. А дома должны стоять. А вот те, которые кирпичные, которые старые постройки, они без свай. Вот там может быть разрушение в дальнейшем. Проте руйнування не лише від води. Путінська армія продовжує обстрілювати Херсонщину щодня. Наталя Сінченко, Владислав Натенко. Подробиці, марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».